Давайте почнемо спочатку. Це я, привіт! У попередній серії ми вирушили на Мадейру, подолавши майже 5000 кілометрів. Тут є все: океан, скелі, обриви, смачна їжа, джунглі, водоспади. А світанки то просто відвал голови. Наша ціль – дослідити острів повністю. Але щоб не повторюватися, краще гляньте першу серію. Там усе в деталях. А тепер продовження цієї пригоди. У цьому епізоді ми прокотимося найекстремальнішими серпантинами острова. Скупаємося прямо під водоспадами, дізнаємося, як тут святкують Різдво без снігу та холоду. Відчуємо силу шторму, познайомимось з місцевими жителями і не тільки двоногими. Побачимо дикі скелі, обриви і піднімемося на самий край острова, де здається, що світ просто обривається. Це не просто тревел-блог, це історія, емоції і величезна любов до життя. Ну що ж, погнали? Практично щодня на Мадейрі ми зустрічали світанок, аби побачити якомога більше її неймовірних краєвидів. Є в цьому щось магічне, коли острів починає прокидатися разом із першими променями сонця. Люди поспішають на роботу, допиваючи ще теплу каву з ароматними круасанами. А в маленьких будиночках запалюється світло і життя починає рухатися. В минулій серії ми не розповіли, де зупинилися. Так ось. Ми вирішили не мучити себе різними переїздами, тому вирішили зняти одну квартирку на всю нашу подорож. Вона знаходиться недалеко від Фунчалу, і це дуже зручно, тому що на автомобілі можна доїхати в будь-яку точку острова, тому що він невеличкий, навіть можна сказати маленький. Ми орендували квартиру через Airbnb. Вибір там величезний, від затишних квартирок до розкішних віл на будь-який смак і бюджет. Наша квартира була новенькою, зручною, але ми про неї дуже пошкодували, бо нас там покусали клопи. Це було жахливо. Ну, це вже дрібниця. Головне, що попереду ще багато цікавого. Погнали досліджувати острів. Наша друга серія про Мадейру почнеться з дороги. Так, саме з дороги. На острові багато мальовничих доріг, але найкрасивішою трасою вважається Р-101. Вона відома як одна із найкрасивіших і найнебезпечніших доріг у світі, особливо на ділянці між містами Сау-Віценте і Порто-Моніс. Ця дорога проходить повз весь острів, такий прибережний маршрут, що місцями пролягає прямо вздовж скель над океаном, через тунелі та серпантини. Дорога частково замінена новими тунелями, але її старі ділянки доступні для тих, хто хоче побачити справжню дику природу Мадейри. Але й без цих ділянок екстриму, якщо чесно, вистачає. По дорозі іноді згадуєш усі молитви, які знаєш. Тут краще все ж таки їздити на механічній коробці передач, хоч це і важче, але це набагато надійніше та і взагалі краще все ж таки бути досвідченим водієм, якщо орендуєте авто на цьому острові. Якщо хопити усі дороги острова, то це лютий треш. Щоб ви розуміли, 8 кілометрів ми їдемо 20 хвилин, тому що тут просто отакий підйом. Ви тільки вдумайтесь, найвищий гірський підйом на авто тут може досягати 35 градусів, одна з яких Каміно де Камаччо. Інколи ми просто бачили небо. Просто в небо було! Це було просто в небо! На самоліті літати ще не страшно. Після цих доріг. Я в шокі. Що стосується нашого досвіду, то Іван практично всюди був за кермо, я ж не наважувалася. Насправді до цих доріг можна звикнути, але головне не дивитися вниз, тому що тоді холод охоплює все твоє тіло. Знаєте, це ті моменти, коли серце починає битися вдвічі швидше, але ти вже не можеш зупинитися, бо вже в дорозі. Що ж, повернемося до дороги Р-101. Ця дорога проходить через дуже гарні локації, і ті, що ми вже відвідали з вами. Каб Жора – один із найвищих
найвищих скелястих обривів в Європі, прозорим оглядовим майданчиком, Порт-а-Моніс, легендарні лавові басейни, Фаял з неосяжними краєвидами. Всі ці місця ви вже могли бачити в першій серії. Якщо не бачили, посилання під відео. Дорога тут справді захоплює. Величезні гори, скелі, водоспади, що падають прямо на трасу. І ці пейзажі, які здаються просто з іншого світу, нагадують якісь сцени з Аватару. Відчуваєш себе просто малесенькою мурахою серед цих неосяжних гір. Випадково проїжджаючи по цій дорозі, ми натрапили на цікаве місце. Просто на вершині гори стояла непохитна церква. Це виявилась церква Санта-Вісента. Насправді, релігія на острові має величезне значення, що просто неможливо не помітити. Більшість мешканців острова католики, але при цьому дуже відкриті. Можеш бути віруючим, можеш ні. Головне, що всі поважають традиції. На Мадейрі релігія – це не тільки церкви, а й круті святкування, фестивалі, атмосфера. Наприклад, фестиваль Богородиці – це коли тисячі людей збираються разом, моляться, святкують, запалюють ніч феєрверками. Так, Богородицю тут поважають і вірують в її силу дуже сильно. Тут прийнято взагалі давати якісь обіцянки Богородиці. І один фермер дав обіцянку Богородиці, що якщо вона врятує його урожай винограду, великих плантацій, він розбується і босоніж пройде весь острів. І знаєте що? Виноградники були врятовані, і чувак реально пішов просто босоніж по всьому острові. І він ще й встиг зробити офігезне вино. Легенда каже, що коли перші поселенці прийшли на ці землі, в одному з вулканічних тунелів біля сучасного селища вони побачили дивне світло. Підійшовши ближче, вони знайшли камінь у формі людського обличчя, який, як їм здалося, нагадував лик святого. Місцеві мешканці сприйняли це як знак і вирішили звести тут храм. Тож церква Сан-Вісента була побудована саме в цьому місці, ніби освячуючи вулканічну землю, з якої народився острів. Її історія закарбована у стінах. Тут кожен камінь, кожен вітраж, кожен відблиск свічки – нагадування про віру, що пережила століття. Колись цей острів народився з вогню, лави, буревіїв, океану. Але серед цієї дикої сили природи люди збудували місце, де панує тиша та спокій. Проїжджаючи далі цієї дороги, ми вже просто не могли зупинитися. Одна із найгарніших ділянок маршруту. Хвилі океану розбиваються об пірс. Just like in a dream. Maybe I'm starting to feel what true love can А з be. іншого боку, на тебе нависають величезні скелі з водоспадами, що ніби падають тобі просто на голову. Емоції неможливо було втримати в собі. Знаєте, ці гори, скали, вони просто настільки величезні, вони нависають над головою, ніби ото якась вчителька в перших класах, серйозно. Це дуже масштабне, таке враження, що зараз ця гора просто звалиться на тебе. Знаєте, водоспади тут зустрічаються просто на кожному шляху, всюди. Ось ми трошечки проїхали, знову водоспад. І це прям завжди відбувається. Ти проїжджаєш тунель – водоспад. Десь зупиняєшся – водоспад, скали, обриви, гори. І це дуже-дуже неймовірно. Ми стараємось тримати себе в руках, щоб не знімати усе підряд, але взагалі не виходить. І ми дуже багато часу витрачаємо на те, щоб зупинятися і щось знімати для вас, тому що краєвиди тут просто неймовірні. Keep pushing me, yeah, yeah, yeah. Stop putting things in my head. Baby, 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 stop tempting me. Is it a dream? Only time will tell.
мене зацікавила стара, яка була закрита для проїзду. Ми вирішили залишити машину та додати до своєї пригоди трохи містики. Було дуже помітно, що цією дорогою вже багато років ніхто не користувався. З одного боку височенні обриви над гострими лавовими утвореннями в океані, з іншого скелі, які здавались ось-ось, готові обвалитися просто тобі на голову. Це трошки було мрачно. Саме у цьому місці найбільше відчувалася сила часу. Тут ніби зустрічалися різні століття та мільйони людських історій. І пройшли ми якусь пещеру. Це виявився тунель, який дуже старий. Його, напевно, ще будували якісь раби, які тут працювали дуже багато століть тому. Колись для створення одного тунелю працювали тисячі людей, і сотні з них назавжди залишилися в цих скелях, втрачаючи життя заради майбутніх поколінь. А тепер важку працю виконують машини, які легко справляються з найскладнішими завданнями. Закривши очі, ти ніби переміщаєшся в минуле, у ті часи, коли все тільки будувалося. Це самий старий ход, це трохи старий ход, і он то вже новий ход. Думаю, що там буде ще далі якісь ще новіші хода. Зараз ми використовуємо ці дороги для якогось туристичного маршруту, але раніше це все будувалося для орощення, для того, щоб орощувати якісь городи, для того, щоб поливати і щоб люди могли користуватися взагалі водою і пити її. Але зараз це просто звичайні дороги. Якось так. Левади – це взагалі справжня артерія життя Мадейри. Вузькі канали, прорізані в скелях, що ведуть крізь густі ліси, гірські урвища та водоспади. Колись ці іригаційні канали будували вручну, доставляючи воду з вологих північних регіонів острова до посушливих південних частин. Будівництво було важким і небезпечним. Робітники висіли над прірвами, видобували тунелі прямо в скелях і створювали інженерні шедеври, які працюють і досі. Легенди кажуть, що у найглибших куточках Левад колись жили духи предків, які захищали воду та карали тих, хто ставився до неї без поваги. А якщо уважно прислухатися до шепоту вітру між деревами, можна почути відголоски старих історій про будівельників, що залишили своє життя в цих скелях. Сейксало. Це маленьке містечко на півночі Мадейри, куди туристи добираються або випадково, або заради двох речей: чорного пляжу та природних лавових басейнів, або просто щоб помедитувати поряд з океаном. Це містечко унікальне своїм розташуванням, воно буквально народилося на застиглій лаві, ніби витікає між двох величезних гір. А чорний вулканічний пляж – ще одне диво острова. Виглядає так, ніби його створили для якогось фантастичного фільму або якусь космічну комету. Чесно кажучи, це стало моїм найулюбленішим місцем. Не хотілося їхати. Але зачепило воно мене не лише краєвидами. Це місце повернуло нас у дитинство на берег Чорного моря, десь у залізному порту. Де найбільшою проблемою було те, що вода затікає в маску, де ми не думали ні про що, крім хвиль, води, теплого піску і, звісно ж, медової пахлави. Той самий. Нам було байдуже, що відбувається зараз навколо нас. Ці хвилі нагадали місце, куди зараз неможливо купити квиток на перший рейс. Ідемо в заплив океаном. Ниряємо в хвильку. Цей пляж
пляж став набагато більше, ніж просто туристичний маршрут. Довго спостерігаючи за людьми, ми зрозуміли, що більшість приходить сюди просто пофотографуватися або помилуватися хвилями. Але цей океан – це набагато більше, ніж фон для красивих кадрів. Великі хвилі, риба, якою під водою просто кишить. Всюди вулканічні скелі, а між ними приємний піщаний пляж. І, чесно кажучи, мене тут було просто не зупинити. Тому, якщо збираєтеся на Сейксал, не забудьте скупатися. Це варто того. Відкрийте своє дитяче серце і дозвольте хвилям повернути вас у той час, коли океан або море було не просто водою, а цілим всесвітом пригод. Вдосить накопавшись, ми вирушили далі, крізь маленькі вузенькі вулички, оточені будиночками ніби з лялькового містечка. Тут все виглядає так, наче його хтось акуратно розставив для ідеальної листівки. Заправилися їжею. У подорожах завжди беремо щось із собою, бо біля природних локацій рідко знайдеш магазини чи кафе. Зазвичай це булочки або класичні студентські макарони, простий перевірений часом варіант. Я забула свої кросівки он в тому городі. Як ви думаєте, він мені простить чи ні? Мільйони років. Понятно. Ти щось сказати, але не буду. Він сказав іти пішком туди. Ладно, що зробиш? Без кросівок, так без кросівок. Ми не поспішали, їхали без плану, зупинялися там, де нам здавалося цікаво, і наступною локацією стала скеля Рибейра да Жанелла. Це вражаюча скельна формація біля узбережжя одноіменного селища. Вау! Блін! Як це круто! Цим скалам вже більше 1000 років, і вони досі стоять, виглядають просто неймовірно. І знаєте, ніколи не подумаєш, що цей острів знаходиться десь дуже близько до Європи. З Варшави ми летіли всього 6 годин. А таке враження, що ми десь на Гаваях, або на Балі, або в якомусь взагалі Таїланді, куди треба добиратися дуже-дуже довго. А це прям дуже поряд.
І острів просто чарівний. За місцевими легендами, ці скелі все, що залишилося від древньої землі, яку океан забрав з собою, залишивши лише цих самотніх кам'яних стражів. Сьогодні це місце приваблює фотографів, мандрівників і, звісно, всіх, хто не уявляє подорожі без красивих кадрів в інстаграм. Ця скеля стала для мене великою силою самотності. Попри те, що поряд із нею велика земля, у цій боротьбі з могутнім океаном вона стоїть одна. Навіть коли хвилі з люттю б'ють у її боки, коли вітер шліфує її тіло, коли океан намагається стерти її межі, вона залишається. Вона знає, що земля поруч, але ця боротьба належить лише їй. Кожного дня вона зустрічає світанок із тим самим спокоєм, що і тисячоліття тому. Вона не просить захисту, не шукає виходу, не ховається за чужими спинами. Вона просто є, бо сила не в тому, щоб ніколи не падати. Сила – це стояти навіть коли світ каже, що ти маєш зникнути. Краєвиди дуже класні, але нам час рухатися і шукати далі якісь пригоди. Погнали! Збираючись вже додому, ми планували відвідати ще одне дуже інстаграмне місце. Так, кросівки ми все ж таки забрали. Але по дорозі, гортаючи карту, помітили місце, про яке майже ніхто не писав. Жодних коментарів, мало зірочок і жоден путівник про нього не згадував. І все ж ми вирішили ризикнути. У нас знову далі ще одна локація, зовсім без туристів. Клас! Ми знову звернули кудись не туди і потрапили на таке водоспадище. Офігеть, правда? Уху! Я в шокі, блін! У нього така мощь, з нього так дує вітер, просто аж такий сильнючий. Там вітру немає, а тут просто зносить з ніг. Дуже круто, просто неймовірно. Ніби сама енергія цього місця покликала нас звернути з маршруту. Після довгих днів подорожі ми вже відчували втому. Знімали зранку до ночі, сил майже не залишалося. Багато чого не виходило так, як хотілося, але цей водоспад дав нам щось більше, ніж просто красиву картинку. Він дав нам свою силу. Вода була крижаною, опікала тіло, але змивала втому. Це був момент, коли природа ніби сказала: бери, це твоє. І ми не могли не взяти. Тут потрібно просто відчути. За маршрутом у нас сьогодні остання локація – водоспад ангелів. Місце мега інстаграмне. Вода буквально падає прямо на дорогу, і місцеві не соромляться заїхати сюди, щоб безкоштовно помити своє авто. Але як це часто буває, очікування та реальність трохи не зійшлися. Ми приїхали на водоспад ангелів, і, якщо чесно, після усіх водоспадів він у нас уже не дуже вдохновляє. Не визиває якихось таких емоцій, як ті водоспади, які були до цього.
Типу, прикольно, просто водоспад на дорогу, можна було би заїхати сюди машинку помити, але є тут і покручі місця. And the pain I'd been feeling washed away to return another day. Але є нюанс. Головний бонус цього місця – його розташування. Дорога сюди пролягає крізь бананові плантації, а сам регіон – один із найтепліших на острові. Сонце сідає саме тут, і це ідеальне місце, щоб просто зупинитися, перевести дух і погрітися перед тим, як рушити далі. Тут на острові росте дуже-дуже багато бананів, апельсинів, мандаринів, гранатів, якихось екзотичних фруктів, і вони тут просто повсюди. Так само, як у нас яблуки або груші, або абрикоси на деревах. And the road signs keep changing as the road stretches out ahead. And the mood keeps on changing. All I wanna do is lie down in bed. Цей день почався дивно спокійно, хоча вночі вирував сильний шторм. А океан досі був неспокійний, я б навіть сказала розлючений. Земля здавалася виснаженою, ніби після довгого важкого дня. Вона ніби засинала нарешті, знаходячи спокій, хоча день тільки починався. Повсюду панувала тиша. Але хвилі все ще не могли знайти свою рівновагу. Вони ніби говорили про свій біль, намагалися щось розповісти світові, і у такі моменти важливо навчитися слухати, відчувати, зрозуміти. І ніби весь острів сьогодні уважно слухав про біль океану. Рано вранці ми вирушили в маленьке містечко Порто-ду-Сол. Тут ми відчули втому усього навколо, хотілося мовчати, довго дивитися в горизонт, слухати власні думки, які ліниво обговорювали плани на майбутнє, забуваючи про старі якісь рани. І, звичайно ж, слухати, що говорить тобі природа. Хотілося зрозуміти, чому все навколо сьогодні вирує. Шторм потроху вщухав, але нам вдалося впіймати ту саму силу природи. Вона ніби давала поштовх до чогось нового. Наступною нашою точкою став Порто-ду-Сол, і він просто наповно готується до Різдва, до Нового року. Як тут це прикрашають, це просто треба бачити.
Порту до Сол. Маленьке містечко на березі океану, яке наповне готується до Різдва. І можу сказати впевнено, так як святкує Мадейра, ми ще ніде не бачили. Це справжня казка, але без снігу і холоду. Немає морозу, немає крижаного вітру, натомість теплий океанічний бриз і мега різдвяна атмосфера. Вулиці сяють вогниками, святкові прикраси на кожному кроці, а їхній вертеп – це окрема історія, як мінімум заслуговує на Оскар. Нам навіть вдалося потрапити на їхнє церковне святкування, і це було щось абсолютно особливе. Ще 10 днів до Крісмаса, а вони вже святкують. Клас. Тут немає величезних хмарочосів, немає метушні великих міст, лише вузенькі вулички, що ведуть до набережної, яскраві будиночки з черепичними дахами і запах морських делікатесів, що змішується з ароматом свіжої випічки та кави. Гуляючи набережною, ми помітили дуже цікаве місце – кафе, яке буквально нависає над прірвою з видом на океан. Це місце нагадало будиночок із фільму Лемоні Снікет «33 нещастя». Просто кафе з якими шикарними видами. Тому ми вирішили зупинитися тут, насолодитися неймовірними краєвидами, ну і, звичайно ж, з'їсти щось солоденьке. Ну, ми просто не могли собі відмовити зайти в це класне місце з такими видами і випити каву з чимось солоденьким. До речі, їжа була напроч смачною, а кава просто ідеальна. Не знаю, чи це із-за таких краєвидів, чи просто вона того вартувала. Це місце однозначно рекомендую, але найбільше вражає загальна атмосфера. Ми були тут у неділю, коли життя сповільнюється. Різнокольорові будиночки, затишні кафе, море усмішок і відчуття, що час тут тече якось інакше, спокійно, по-своєму ідеально.
Досить нагулявшися містечко, ми вирішили додати екстриму та магії в нашу подорож. Тому вирушили по страшних серпантинах, піднімаючись на висоту понад 1500 метрів над рівнем моря. Наступною нашою точкою став ліс Фанал. Місце, де дерева ніби хтось зачарував. Вони вигинаються в найдивніших формах, наче сказки. І тепер я знаю чому. Ми приїхали сюди після шторму і здавалося, що вітер досі тримав острів у своїх обіймах. Пориви були такими сильними, що ми ледве стояли на ногах. Дощ розганявся вітром так, що очі неможливо було відкрити. Це був справжній атракціон від природи. І смішний, і трохи страшний водночас. Просто так. Вони пристосовуються до екстремальних умов, нахиляються, закручуються, ніби борються з вітром і з кожним роком стають тільки міцнішими. Кажуть, що приїжджати сюди найкраще вранці, коли ліс окутаний туманом. Тоді все виглядає по-справжньому магічно, як сцена з фантастичного фільму. Це містичний ліс, і містичний він тим, що тут дерева приймають просто дуже чудернацьку форму. Таке враження, що ми на зйомках якогось Гаррі Поттера, і зараз вони вилетять десь на своєму авто, або ці дерева оживуть і нас почнуть десь кидати, бити і ламати. Але сьогодні тут просто сумасшедший вітер зносить все. Навіть мене з них просто на ногах втриматися дуже важко. І це додає йому ще якоїсь чарівності і містичності. Ми не потрапили в ідеальні умови, але навіть серед дня це місце зачаровує. І якщо чесно, мені хотілося одягнути білу сукню і бігати між цими деревами, ніби Аліса в країні чудес. Ліс Фанал точно має свою магію, і він не відпускає так просто. Такий прикольний. Та я не хочу, я боюсь. Та я боюсь. Та я боюсь. Та ну їх бабі, блін. Фу, блін. Мадейра – це не тільки океан, скелі та лаврові ліси, а ще й корови. Багато корів. Та-да, саме корови. Ми й гадки не мали, що на цьому острові взагалі є корови. А тим більше на висоті понад 2000 метрів над рівнем моря. І якщо десь в світі їх можна побачити на рівнинах, полях, то тут вони пасуться на таких крутих схилах, що іноді здається, ніби вони просто прилипли до землі. Тут просто коровки, я не знаю, тут висота метрів 1000, якщо не більше. Тут велика гора. І тут корови ходять, вони тут просто повсюди. І вони такі волосаті, прикольненькі. І я не розумію, хто їх тут доє.
Уявіть, ви їдете мальовничими маршрутами, милуєтесь краєвидами, і раптом перед вашою машиною з'являється величезний силует. І ось ти вже зупиняєшся і терпляче чекаєш, поки місцеві власники цієї землі вирішать, чи дозволять тобі поїхати далі. Але загалом вони дуже спокійні до моменту, коли вирішать показати свій характер. І ось тоді ти чітко розумієш, корови Мадейри не просто існують, вони тут головні. Але головне, що хочеться про них сказати, вони неймовірно красиві в розкішних кольорах, від глибокого шоколадного до золотисто-рудого, вкриті густим розкішним хутром, яке захищає їх від нещадного гірського вітру. Вони виглядають так, ніби були тут завжди, ще задовго до того, як люди вперше ступили на цей острів. І знаєте, є в них щось особливе. Спокійна впевненість у кожному русі, незалежність у погляді і ця легка зверхність, коли вони оцінюють тебе, а не ти їх. Ми були здивовані такою зустрічю, але зрештою зрозуміли, на Мадейрі корови – це не просто частина природи, вони їх дух. Ну, решила поспать. Ми йшли і випадково потрапили на різдвяну ярмарку в Фуншалі. Прикольно так все виглядає. Всі святкують, співають різдвяні пісні. В минулій серії я вже розповідала про Фуншал і його цікавинку, але цього разу він не просто місто. Це портал у різдвяну листівку, яку забули вимкнути на максимум яркості. Тому я не можу не поділитися цією красою з вами. Знаю, що це відео ви переглядаєте точно не взимку, а тим паче не на Різдво. Сорі, буду виправлятися. В останні дні нашої пригоди ми нарешті вирішили прогулятися нічним містом, бо до цього кожного дня приїжджали без сил і навіть не було бажання кудись виходити. Що хочеться сказати саме про нічний Фуншал, це те, що тут просто все запалюється різноманітними вогниками, різнокольоровими, гірлянди, якісь прапори. Все набуває якихось таких неймовірних фарб. Починають працювати атракціони, якісь бари, всі вулиці підсвічуються гірляндами. І люди тут славляться тим, що вони дуже класно вміють святкувати новорічні свята. І взагалі у них тут є і фестиваль квітів, і ще якісь фестивалі. Але саме новорічні свята вони святкують з розмахом. Тут в Фуншалі прикрашено буквально усе. Увага! У працівників ДТЕК можуть з'являтися побічні симптоми у вигляді сіпаючого ока. Признаюсь, іноді справді хотілося трохи зменшити яркість, але дуже вірю, що колись ми зможемо так само казково святкувати Різдво і прикрашати кожен куточок яскравими вогниками. Цей вечір відчувався неспішним, якимось спокійним. І той, знаєте, весняно-вечірний вітерець, який ніби гладить тебе по обличчю. Цього разу ми потрапили на новорічну ярмарку. У повітрі запах кориці, карамелі та грошей, які ти ось-ось залишиш у цих затишних дерев'яних будиночках з глінтвейном. Люди навколо щасливі, сміються, тримають у руках келих понше. Ну, це місцевий різдвяний напій, який так само швидко дарує настрій, як і забирає координацію. Фуншал у день – це історія, архітектура, кораблі в гавані. А ввечері він стає різдвяним фільмом, у якому ти головний герой. Ти не просто гуляєш, ти частина новорічного дива, де все світиться, блищить, зігріває. Атмосфера нагадує сцену з різдвяного фільма. Живі оркестри грають святкові мелодії, діти в захваті розглядають яскраві інсталяції, а на площі височіє головна ялинка острова, велична, прикрашена тисячами вогників. І знаєте, іноді я починала потроху розуміти, що в казки, у дива, в якесь чудо все ж таки потрібно вірити. Але не забувати, що казку навколо створює не якийсь чарівник. Її створюємо тільки ми самі. Своїм добром, щирістю і вдячністю за те, що вже маємо, а не те, що прийде до нас в майбутньому.
кожній країні завжди дуже сильно кардинально відрізняються продукти, тому я зібрала свій топ на Мадейрі і гайда покажу. Звичайно, що місцеві магазини завалені знайомими європейськими продуктами, але є кілька важливих відмінностей. По-перше, морепродуктів тут набагато більше, ніж м'яса, і вони дешевші. Ну, це логічно, бо Мадейра оточена океаном, і свіжа риба тут це не розкіш, а частина повсякденного життя. Риба – це просто мій рай. Її тут просто всюди дуже багато. Круасанчики, я не знаю, з якого тіста вони його готують, але вони прям мега смачні. По-друге, місцева випічка – це окрема історія. Вона відрізняється великою кількістю горіхів, традиційними мадерійськими тістечками та, звісно, свіжо спеченими болодокако, м'яким ароматним хлібом, який подають теплим із чесниковим маслом. З випічки тут найсмачніші оці ось штучки, вони просто мега смачні, і я їх прям обожнюю. А це болодомел, і це національна якась їхня страва, це такий пиріг з великою кількістю горіхів, і він дуже смачний. Але тут просто божевільний вибір свіжих фруктів і горіхів. Банани, маракуя, ананаси, авокадо, інжир, горіхи, макадамії. Все це вирощується прямо на острові, тому ціни доступні, а смак максимально насичений. Загалом ціни тут практично такі самі, як і на материку. Хоча це острів і логістика складніша, але вона працює настільки добре, що дефіциту продуктів немає взагалі. До речі, чомусь у них тут яйця кладуть по 12, а не по 10. Не зрозуміло чому. Ось цей сир просто мій рекомендаціон. А ось цей сир не купуйте. Ми після нього траванулися дуже сильно. Тож, якщо ви плануєте поїздку на Мадейру, не варто хвилюватися через ціни чи асортимент. Їжа тут якісна, доступна і точно залишить після себе лише найкраще враження. Як ви вже здогадалися, наша пригода відбувалася взимку. І хоча Мадейра – це вічно-зелений острів, зима залишається зимою. Ми не раз потрапляли під бурі, потужний вітер і безперервні дощі, тому в наших рюкзаках завжди були сухі шкарпетки та дощовики. Ну, це справжній must-have для таких поїздок. Особливість острову в тому, що величезні гори ніби стримують дощові хмари. Тож нерідко виходить так, що на одному боці острова світить яскраве сонце, а на іншому лє стіна води. Це дозволяє коригувати свій день, підлаштовуватись під зміни погоди. Проте насправді погода не буває поганою чи хорошою. Все залежить від нашого ставлення до неї. І саме через це ми отримуємо задоволення від кожного моменту. Звісно, через такі погодні гойдалки не всі плани вдавалося втілити. Часом якісь маршрути ставали просто небезпечними, тому деякі локації так і залишилися нами невідвіданими. Сьогодні ми хотіли піти у хайкінг на горі Піко де Арейро, але погода так змінилася. Ми будемо, напевно, спускатися і їхати в якесь інше місце. Але, попри всі примхи природи, день усе одно вдалося зробити яскравим, повним вражень і нових відкриттів. Адже головне в подорожах не тільки пункт призначення, а й сам шлях, який завжди приносить щось несподіване. Took out a notepad and wrote something for me. Then he kept walking on down the road, and I watched him disappear like smoke. And I thought I'd just seen a ghost. Then I looked down at what he wrote. Через те, що на західній частині острова почався дуже-дуже сильний лівень, і ми ще вчора запланували там хайкінг і вирішили його все ж таки відмінити, тому що в такий лівень не дуже класно ходити по горам. І ми вирішили поїхати на східну частину острова. І, якщо чесно, ми дуже-дуже зараз здивовані, тому що ця частина острова просто кардинально відміняється від західної частини острова. Там все зелене, багато дерев, лісів, а тут просто якісь марсіанські краєвиди, все якесь червоне, такі класні скали, обриви і практично взагалі немає дерев. Тому ми зараз беремо свої дві ноги і йдемо в хайкінг десь на ті скали.
Погнали! Просто гляньте, в яких місцях ці люди можуть зупинятися, просто відпочити. Клас. Це просто моя мрія. Ми приїхали на східний край Мадейри, щоб пройти один із найбільш нереальних хайкінг-маршрутів острова – Верада да Понта де Сан-Лоренсо. Це місце взагалі не схоже на решту Мадейри. Ні тобі густих лісів, ні водоспадів. Тут усе жорстке і суворе, випалене вітрами і сонцем. Справжня марсіанська пустка, як кадр із фантастичного фільму. Маршрут займає близько 8 кілометрів в обидва боки. І хоча це не марафонська дистанція, фізично він відчуватиметься саме так. Бо тут усе проти тебе. Вітер, скелі і нескінченні підйоми та спуски, через які ти встигаєш пошкодувати про кожен шматочок тістечка, з'їдене напередодні. Стежка тягнеться вузьким хребтом між Атлантичним океаном, з одного боку круті обриви в сотні метрів, а з іншого хвилі, що розбиваються об скелі. І всю дорогу тебе супроводжує вітер. Не просто вітер, а вітрище, який намагається відправити тебе в політ без зворотнього квитка. Ось чому тут радять міцно тримати шапку, капюшон, а ще краще запасатися камінням в рюкзаки. Фух. Ці гори, вони просто мене зводять з розуму. Вверх-вниз, вверх-вниз. І знаєте, хотілося вам розповісти щось цікаве, якусь класну історію з цього місця. Але вітер настільки сильний, що він просто видув усі мої думки з моєї голови, і я навіть 2 слова не можу зв'язати. Але пейзажі компенсують усе. Рельєф тут формувався завдяки вулканічним виверженням, тому скелі червоні, чорні, іноді смугасті, як шматок мармурового м'яса. Дуже прикольно, що ця скала не є однотонна, вона різного кольору. Класно відображаються різні породи, які формувалися мільйони просто років. І таке враження, що ця скала – це ніби якийсь охоронець цього острову. Якщо придивитися, можна побачити його очі, носик, підборіддя, якесь може волосся, і ніби він сидить і охороняє цей острів. Класно. А ще це місце назвали на честь португальського судна Сан-Лоуренсо, яке приплило сюди ще в 15 столітті. Але найцікавіше – це місцеві легенди. Кажуть, що цей мис – частина затонулого міфічного острова Антилія, який моряки шукали ще в середньовіччі. Якщо ви колись чули вислів «на краю землі», так от, це саме це місце. Тут себе відчуваєш ніби на краю землі. Далі просто взагалі нічого немає. Океан, все. І ці види, вони реально якісь марсіанські. Тут ніби якийсь Марс. Земля обривається в моменті. На цьому хайкінговому маршруті склалася ще їх така традиція. Всі люди, які проходять його, просто в будь-яких місцях починають будувати такі кам'яні вежі. І кожен, хто проходить, кидає сюди каміння. Навіть на вході стоїть табличка, що таке робити не можна, тому що коли будуть сильні дощі, це все може піти на низ. І може хтось від цього постраждати. Але, мені здається, людей нічого не зупини. На цю частину острову взагалі практично немає як добратися, лише через море або маленькою вузенькою тропинкою. Тут кілометри 4 йти від місця, де може доїхати авто. І прикалуєте, тут є кафе. Це жесть. Та найкраще у цьому маршруті його фінальна точка – Касо ду Сардіння. Це невелике кафе просто посеред дикої природи. І тут виникає логічне питання: як взагалі люди сюди добираються? Як доставляють продукти? Бо нести хліб і каву хайкінгом у 4 кілометри – ну таке собі задоволення. Відповідь проста: усе транспортують океаном, а їжу піднімають спеціальним ліфтом. Тут іноді такі свелові волни, що вони розбивають просто об скали. Я не розумію, як вони тут швартуються. Навчилися? А цим, напевно, довозять продукти.
До речі, ми дійшли сюди вже під вечір, коли кафе було зачинене. Тож єдиний чай, який ми могли випити, був той, що залишився у термосі. Ну, а термос в машині, тому залишалося лише мріяти. А далі починається найскладніша частина маршруту – підйом на вершину мису. Ось тут ти точно відчуваєш себе десь між Марсом і дном океану. Бо ці ландшафти реально схожі на кораловий риф, який колись був під водою. Начебто тут ще недавно повзли краби, пропливали величезні кити, а тепер по ньому драпаєшся ти, важко дихаючи і проклинаючи своє бажання трохи прогулятися. Це взагалі, напевно, колись був риф. Навіть корали залишились, напевно. Дуже так рельєфно. Якби тут жили краби, вони б напевно вважали це своїм Еверестом. Загалом цей хайкінг не для слабких духом, хоча людей тут вистачає. Тут сиське каміння, круті підйоми, відчуття, що тебе ось-ось дмухне в океан, і постійне питання в голові. Чому я просто не залишився в готелі? Якщо ви боїтесь висоти, то краще там і залишитися. Але коли ти стоїш на самій вершині, дивишся вниз і бачиш весь острів, океан, шикарні скали, ти розумієш, воно того варте. Ух, ще чуть-чуть. Ще трошечки. І на вершині. Ми на краю острова. Цей маршрут – одна з тих пригод, які змушують тебе відчути, що ти живий, наповнюватися могутньою енергією і дарувати її усім, хто її потребує. Це місце надихає, випробує та робить тебе частиною стихії. А ще доводить, що людина може вижити будь-де, навіть на Марсі. Ми на вершині. Боже, як гарно. Ми на краю острова. Єдина корова, яка старенька. You and I, we met a Tuesday morning, sun high in the sky, and I felt free. You did your best and I ignored the warnings. Fair enough, I guess I didn't wanna see. I wanted an adventure, I wanted something new. I gave you half my heart and figured there is just no trust in you. Fool you, I will fool you, I will fool you. 'Cause you're never gonna get the best of me. Use you, I will use you, I will use you until
I can break these cups. Ось і завершується наша подорож по неймовірній Мадейрі. І знаєте, мені залишилося лише зробити висновок і сказати про якісь свої враження від всього острову. Насправді ми в захваті. Ми дуже полюбили цей острів і дуже надіємося, що зможемо повернутися сюди ще раз. Ми були тут всюди. Від вершин, де хочеться взяти парашут, до океану, на якому хочеться просто піти до горизонту на парусній яхті. Для нас цей острів став як маленький серіал. Спочатку ти не розумієш, що відбувається, а потім не можеш відірватися. Тут класне все. Неймовірні люди, неземні пейзажі, смачнюща просто їжа з великої кількості риби, сирів і фруктів. І, звичайно, що не забуваємо про дороги, на яких GPS каже, ну, удачі тобі. Знаєте, хочеться сказати окремо про дороги. Так, вони страшні перші дні, просто катастрофічні. Потім ти трошечки до них звикаєш. Ти звикаєш до авто, звикаєш до руху транспорту на дорогах, дорожні якісь знаки, якісь приколи саме цього острову. Потім стає трошечки легше. І знаєте що? Хотілося б брати реально приклад з наших українок, з дівчат. Ну вони по цим дорогам їздять просто як по рідним. Вони ганяють, вони забираються на такі вершини, що, ну, це просто величезна сила. Вони фоткаються з коровами на обриві, вони кайфують і приїжджають сюди і беруть від острова все. Красавчики, дівчата, ви мої фаворити. Знаєте, цей острів не для слабкодухих. Він любить ризикових, драйвових, непокірних, таких людей, яких палає все внутрі. Це взагалі не про релаксний відпочинок. Якщо ви хочете поїхати на відпочинок, то краще обирати якісь інші країни і інші місця. Тому що тут потрібно попрацювати, потрібно залазити на вершини, на якісь гори, плавати в океані, кудись бігати, пригати, щось робити, їздити, ризикувати і боятися постійно, тому що тут є чого трошечки побоятися. Але він дає неймовірні емоції. І це правда. Цим островом потрібно жити одним ритмом. Залазити на вершини, від яких просто завмирає подих. Ходити по тропам, від яких трусяться ноги як в фізичному плані, так і від шаленого страху, що ось-ось ти або звалишся з цієї скали, або на тебе просто звалиться величезне каміння. Ці емоції, які дає острів, вони на щось дуже величному. Ти ніколи не повернешся з нього тою людиною, якою ти приїхав сюди. І це правда. І якщо тобі сподобалося наше відео, ти завжди можеш задонатити за посиланням нижче під відео. Всі кошти, які будуть надходити, я пересилаю на Збройні Сили України, тому що це зараз дуже і дуже важливо. Усі звіти я виставляю у себе в інстаграмі, тому, якщо вам цікаво, можете переходити туди і дивитися. А ти не забудь написати, з якого міста або країни, або взагалі куточка світу ти дивишся моє відео. Давайте будемо ближче один до одного і трошечки рідніше. А я дякую тобі за перегляд. До нових зустрічей, до нових відео. Па-па!
після цього відео. Підтримуйте, лайкайте, репостіть. Якщо воно вам сподобалося, я вас запрошую задонатити. Я вас запрошую задонатити по ссылці внизу. Усі гроші, кошти, які будуть туди нараховані, ми переводимо на Збройні Сили України. Тому що це зараз мега-мега важливо. Тому ми прощаємося з вами. Па-па! До нових зустрічей, до нових відео!